У Перечині майже добу рятувальники відкачують воду з домогосподарств. Селяни допомагають з відрами. У вас скільки води було? А через верх зливалося. Через верх зливалося. Через верх, так? Так. Оце поділка, та що, ото стільки було? Де? А, нічого не кажу. 1,60 м. Це вже відкачали чи? Відкачали і ще продовжують. Щойно рятувальники помпами осушать підвали, переходять до городів. У цей час вода повертається назад. Саме нижня точка, зверху йде година, підвал повний. Перше ж не викатилися вулиці. А там стоїть вода. Ми викатили, то вже другий раз. Тепер це третій раз затекла, це третій раз така. То вода прибула вся. А перше пустою було. По бабах, то галян так вода була, де мокро. Баба ходила, собі кромплі взяла, там капусту щось стоїть. У пані Ярослави вода в хату повертається вже вдруге за зиму. У грудні рясні опади призвели до першого підтоплення. І от тепер знову. Щось ми тягали, щось лишилося, щось піднімали. Ну а так от тут... І Богу, бо то випало ще раз. Стоїть вода. Підвал Кочегарка затоплені вчора. Позвонив Шугарю, що туди виключить мотор на котлові, котел, бо... Все там вже води, а каретошка вся в воді, все в воді. Комунальники терміново прочищають стоки, проте на гірських річках утворюються затори зі сміття й дерев. І вода виходить з берегів і топить усе навкруги. Дається в знаки і хаотична забудова у заплавах. Чи можемо ми тим допомагаємо, ну, щоб її вирішили? Ну, практично неможливо, тому що є такі випадки, коли річка Уж виливається і йде на місто. Найбільша загроза в Перечині у нас, якщо водозабір міський підтоплюється. Не вистачало трошки часу, щоб його затопило, але обійшлося. З наслідками негоди, крім Перечина, борються у Великому Березному, Сваляві, Рахові, Хуському, Берегівському та Ужгородському районах. Через перезволоження ґрунту селевий потік в селі Абранка знищив дві будівлі – літню кухню та частково хлів. Поки низинну частину області заливає, високогір'я засипає снігом. Метеорологи попереджають про перехід дощу у мокрий сніг. На гірські перевали вже вийшла снігоприбиральна техніка боротися із заметами та ожеледицею. Рятувальники радять водіям утриматися від далеких поїздок на день-два. Тоді погода має нормалізуватися. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.